3 золоті і 1 срібна медаль на чемпіонаті України зі стрибків на акробатичній доріжці. Сьогодні до нашої студії ми запросили тренера, який розкаже усе, що відбувалося на змаганнях і які перспективи мають наші спортсмени з Дніпропетровської області. Я дякую вам, пане Дмитро. Дмитро Гак, тренер національної збірної команди України, представник збірної команди Дніпропетровської області, старший тренер спортивного клубу зі стрибків на акробатичній доріжці та подвійному міні-батуті. Отож, змагання відбулися, і тепер є можливість розповісти усе нам, поціновувачам спорту, і взагалі-то ми будемо говорити сьогодні про те, що ж є в Україні. Наскільки у війну з'явилося зараз і спортсменів більше. І ми бачимо, як люди розвиваються. Це просто неймовірне таке відчуття, коли ти розумієш, що наші спортсмени, вони роблять неможливе. Так, це так і є. І мушу зазначити, що якщо порівнювати з минулим роком, то на сьогоднішньому чемпіонаті України в два рази більше спортсменів присутньо було і виступало. А з чим це пов'язано? Ну, повертаються деякі. Деякі живуть за кордоном, але виступають, приїжджають до нас, до Києва, до України і виступають за збірну команду України. Ось більше дітей стало ходити на секції, і вони відбираються з обласних змагань до складу команд збірних областей. І також їдуть на змагання і виступають. Чи можна сказати, що люди рятуються і рятують свою нервову систему за допомогою спорту? Я думаю, так. Особливо в цей важкий час. Ну, от, до прикладу, можна привести місто Миколаїв, де вони, ну, всі ми знаємо, яка там була ситуація на протязі 2 років, але зараз вона поліпшилась і більше дітей ходить до тренувань. І якщо на минулому році там буквально декілька спортсменів приїздило до чемпіонату України, то зараз там вже повноцінний состав команди, він виступав, і багато дітей вже виступали з міста Миколаєва. Вони планують, вони тренуються, незважаючи ні на що, і показують дуже високі результати. 3 золотих і 1 срібна. Скільки учасників взагалі поїхало до Києва від Дніпропетровської області і кого би ви виділили? Значить, від Дніпропетровської області в нас була делегація у складі 32 представників. З них було 5 тренерів, всі остальні це спортсмени. Мушу зазначити, що ці змагання – це було 2 в 1. По-перше, був чемпіонат України зі стрибків на акробатичній доріжці серед дорослих та юніорів. Він був відбірковим для участі наших спортсменів національної команди зі стрибків на акробатичній доріжці для участі в чемпіонаті Європи. Це були дорослі та юніори. Також в рамках цього чемпіонату проводилися всеукраїнські змагання. Вони називаються «Меморіал Костянтина Венгеля» з вікових груп, молодші вікові групи, і зі стрибків на акробатичній доріжці. Тобто наші спортсмени з Дніпропетровської області, вони виступали як на чемпіонаті України, так молодші вікові групи виступали на всеукраїнських змаганнях. Угу. Наскільки важливі ці змагання для дітей? І ось ви кажете, що і в одному можна було б взяти участь одночасно, так? Це в один день? Да. І в іншому? Це от, ну, різні категорії. Да, так, так, так. 20-23 лютого проходили змагання, в деякі дні були змагання з чемпіонату України серед дорослих, а інші вікові групи, щоб вдома не сидіти, скажімо так, вони виступали на всеукраїнських змаганнях. Тому це подвійне таке свято спортивне, і це дуже важливо для дітей, тому що, по-перше, дорослі та юніори відбиралися, як я казав, вже на чемпіонат Європи відібралися команди, будуть представляти нашу країну. А для молодших вікових груп ці змагання, ну, вони були таким от етапом, щоб можна було проаналізувати свої тренування до цього, щоб підвести якусь риску і висновки зробити, правильно чи неправильно тренуємось. Ну і далі готуватися до інших офіційних змагань, які будуть у нас далі планувалися. Ось ви сказали, що були присутніми навіть ті спортсмени, які раніше не представляли свої результати. Як вони себе проявили? Ну, мушу зазначити, що в нас, в нашому виді спорту цьогоріч стартували, дебютували акробати з Фастіва, це Київська область. Ось, і вони, от, дебютні змагання були, вони приїхали.
Ну, звісно, що вони хвилювалися, звісно, що вони вперше на такого рівня змаганнях виступали. І тому щось сполучилось, щось не дуже в них вийшло. Але деякі з них потрапили до фіналу чемпіонату і там змагалися з найкращими спортсменами України. Ну, ось так. Перший раз і так. Вже є результати. Це дуже добре. А взагалі, яка практика потрапляння на змагання? Чи треба почекати? Можливо, з першого разу не завжди виходить. Чи буває таке, що одного разу ви не посіли призові місця, іншого разу ви вже побачите кращий результат, і через раз ви вже будете розуміти, і вас будуть бачити, що ви можете краще? Ну, практика, вона основна така, що приходить дитина до спортивної секції, вона проходить певний етап підготовки, далі вона виставляється на змагання міського рівня, потім, якщо все гаразд, він потрапляє, цей спортсмен, до певного рейтингу, він відбирається до обласних змагань, там виступають, там формується вже команда обласна, і вже ця команда представляє область на всеукраїнських або на чемпіонаті України. І таким чином зростання спортсмена йде від змагання до змагання. Бувають випадки, якщо, ну, такі, що спортсмени, допустимо, вони на обласні змагання не готові, там травма якась, чи, ну, якісь інші умови, які мають свої наслідки і не мають можливості показати результати на області, але він готовий, він готується, цей спортсмен хороший, його беруть в особистому заліку, наприклад, до чемпіонату України, він там показує дуже гарні результати. Такі випадки бувають. Буває таке. Тобто все залежить, від, мабуть, від тренера, від самого спортсмена і від загальної готовності брати участь у подібного. Це вже бачить тренер результат. На протязі підготовки, він бачить, на якому етапі знаходиться спортсмен, і виставляти зараз, чи трошки пізніше, чи, ну, взагалі всі стараються, намагаються на всі етапи потрапити, щоб відібратися, тому що змагальний досвід, він дуже важливий. І в цьому змагальному досвіду і виховується спортсмен. І успішні змагання всеукраїнського рівня, вони неможливі без того, щоб не пройти в ці етапи там міських, обласних змагань, там турнірів різних, які є. Тому це дуже важливо. І всі спортсмени, всі тренери намагаються все ж таки потрапити на ці відбори. Організувати також намагаються, звичайно. Так, бо це важливо. Ось з приводу інвентаря. Ми знаємо, що в Україні не так вже і багато доріжок, і не так вже і багато батутів, які потрібні для того, щоб показати свій рівень на міжнародних змаганнях. Чи покращилось щось цього року? Чи все так залишилось? Ну, поки що, на жаль, констатую, що так і залишається, як було. Це така річ, що вона не змінюється навіть за місяць або за два. Це, ну, така, скажімо так, об'ємна річ, яка потребує часу, там тендери всі бічні, там і так далі, і так далі. Якщо є на це фінанси, в першу чергу, фінансів поки що всі готуються до Олімпіади, всі готують, комплектують збірні команди України на Олімпійські ігри. От, тому на олімпійські види спорту, скажімо так, зараз декілька вони на другому плані. Основний упор, скажімо так, йде на підготовку до Олімпійських ігор. Чи цей вид спорту може претендувати на Олімпійські? Ну, скажімо так, наш вид спорту, який називається стрибки на батуті, він включає в себе і стрибки на акробатичній доріжці, і стрибки на подвійному міні-батуті. Але от стрибки на батуті, вони входять до Олімпійських ігор, а ці дві дисципліни поки що не входять. Тому... Чи є можливість в майбутньому очікувати, що вони можуть ввійти до складу? Ну, я скажу так, що наша Всеукраїнська Федерація робить все можливе від них, що залежить, для того, щоб потрапити на Олімпійські ігри. І не тільки наша Національна федерація, Міжнародна федерація гімнастики також докладає зусиль. Ну, ми сподіваємося на те, що все ж таки буде акробатична доріжка у складі Олімпійських ігор. А з приводу батутів, чи готуєте ви своїх учнів, своїх вихованців до Олімпійських ігор? На стрибках на батуті в нас немає спортсменів. Ми тренуємо в Дніпрі, точніше сказати, от наш спортивний клуб тренує в Дніпрі акробатичну доріжку та подвійний міні-батут. Є у нас окрема спортивна школа, яка тренує батутистів. Ось, але наскільки мені відомо, з цієї школи
ніхто не потрапив, ніхто не пройшов відбір, тому що там, ну, в основному, скажімо так, малі вікові групи, там дорослих, юніори, там саме дорослі. А на Олімпіаду, звичайно, треба, щоб це вже були дорослі, спортсмени, тим більше це спортсмени, які вже можуть себе показати, проявити, в яких є здобутки. І це дуже важливо. З приводу того, як дорослі можуть отримувати результати. Чи може людина прийти і, позаймавшись, брати участь у змаганнях у такого рівня, як всеукраїнські, наприклад, чи європейські, чи міжнародні? Можуть, але це, на це потрібен час. Ви ж повинні розуміти, що в нас складнокоординаційний вид спорту. Це вид спорту, який входить до групи найскладніших видів спорту, які взагалі існують в світі. Тому, щоб навчитися деяким акробатичним елементам, треба пройти етапи підготовки. І якщо ми беремо дитину, яка з нуля прийшла, то ну, десь років за 4-5 при вдалих тренуваннях, при хорошому професійному тренері, тоді можливо, що він вже буде виступати, це спортсмени, на обласних змаганнях і виїжджати до всеукраїнських змагань. Чи були у вашій практиці тренерські такі випадки, коли люди в дорослому віці приходили і хотіли чогось навчитися, ви бачили, що ось є такий спортсмен, якого можна відправляти? Чи є такі виключення? Раніше було, більш, скажімо так, завзяті були люди в нас, і вони прагнули до того, щоб реалізуватися не тільки в своїх там професійних видах, де вони реалізуються, а також і в спорті. От. Угу. На зараз, на жаль, інша трошки ситуація. Приходять багато дорослих людей, але для себе. Вони їх тренуються так для себе. Там завжди мріяв там навчитися сальто, наприклад. І навчити на сальто. Ну, ми їх вчимо. Ну, тобто на сальто все і закінчується. Ну, так? У кожного по-різному. Ні в чому. Деякі з танцювальних, наприклад, колективів, які там вже дорослі, там танцюють, там на міжнародній арені танцюють. І вони теж до нас звертаються для того, щоб ми їм виставили деякі там акробатичні вправи, щоб вони могли більш складність більшу показати в танці, там, і це цінується взагалі. А взагалі то спорт дуже травматичний, і ви, коли вчите особливо дорослих людей, то ви, мабуть, ще більше відповідальність відчуваєте, тому що дитину з маличку, коли вчиш, то, мабуть, вона вже знає, що потрібно робити і як, вона вже пристосувалася. Доросла людина може чогось і не знати, і тим більше дорослі люди вже можуть діяти на свій власний розсуд. Як тренування відбувається? Ну, в цьому плані можу сказати так, що тут психологія більше. От, що пов'язано з травмами, травми в складнокоординаційних видів спорту, вони завжди пов'язані з інстинктом самозбереження. Тому що можна неправильно зробити, наприклад, того ж сальто, травмуватися, там, чи ногу неправильно поставити на приземлення і так далі. Тому ось з цими моментами йде боротьба. Якщо ми говоримо про дітей, то діти, вони більш довіряють своєму тренеру. І сказав йому, роби так, і він робить. Він нічого в собі не думає, чим завершиться. Не фантазує нічого, він там робить те, що йому сказали, і все виходить. А вже в дорослі люди, вони ж собі там вже щось відмірковують, думають, а ні, я отак от зроблю, тому що я там десь по відео там бачив там, і так далі. Там, ну, іноді буває, навіть сперечаються, говорять, я знаю, що отак от треба. Ну, тому приходиться оцей момент з ними проробляти. І якщо вони вже довіряють тренеру і його професіоналізму, опиту, і дуже важливо, щоб був інвентар ще у нас професійний, і тоді безпека на тренуваннях, вона на дуже високому рівні, скажімо так. Чи ви самі, як спортсмен, от як тренер, хотіли би брати участь у змаганнях? Чи ви вже завершили свою професійну спортивну кар'єру? Ну, 20 років я відвиступав і за країну, і за клуб, і за свою спортшколу, тому вже досить. Вже такого немає. Перше десь після завершення, десь років 10 ще хотілося, це було. Хотілося. Це було таке, а потім вже, скажімо так, розуміння того, що на тому рівні вже не зможу виступати, як було до 20 років, допустимо, по тому, то вже це розуміння приходить, і як би там не хотілося іноді, то ну, розум вже перемагає. Ви повторюєте усі свої навички? Ні. Та ви що? Ну, якщо людина не тренується, наприклад, там, допустимо, навіть рік,
фізичні якості вони, скажімо так, спадають, там технічні навики вони все ж забуваються і так далі. То коли на піку кар'єри, допустимо, я робив там по 3 сальто на акробатичній доріжці, то зараз, якщо там сальто з місця я зроблю, це буде дуже круто. Ну, а все ж є якісь вправи, які постійні у вашому випадку кожного дня ви робите? Ну, я ходжу до тренажерної зали, до речі, в мене є вихованка нашого клубу, тренер нашого клубу, яка тренується в пауерліфтингу і виступає в жиму лежачі. Ось сьогодні вона виграла чемпіонат України. Вітаємо. Дякую. І от ось якби в цьому напрямку, скажімо так, я рухаюсь. Тобто для себе відвідую тренажерний зал. В цьому напрямку, в цьому виді спорту, і ми, скажімо так, це здоров'я дозволяє. А вже стрибати, як раніше молоді були, то вже це відійшло. Пане Дмитро, але ж ви виростили таких спортсменів, які показують свої результати не лише в Україні, а і в світі. І ми вже бачимо, що ці результати покращуються. І будемо сподіватися, що цього року після чемпіонату України ми ще побачимо і результати, які нас будуть радувати. Дуже на це сподіваємося. Будемо тримати кулачки за наших спортсменів, за ваших вихованців, які вже сьогодні мають 3 золотих і 1 срібну. Це так. З нашої області. Тож я вам дуже дякую за це, за те, що ви продовжуєте свою професійну тренерську діяльність. І дуже хочеться, щоб таких спортсменів було більше. Ну, звичайно, щоб інвентар покращувався, щоб ми бачили бігові доріжки, такі, як є в тих країнах, так, куди ви приїжджаєте на чемпіонати світу. І бачите, що можна зробити це краще. Але наші спортсмени, звісно ж, навіть з таким інвентарем показують себе. І зараз, незважаючи на тривоги, на такий стан, на війну, на все, вони роблять неймовірні виклики усьому суспільству. Тож я вам дуже дякую. Дмитро Гак сьогодні був у нашій студії. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. І наші випуски ви завжди можете побачити у Ютубі. До побачення. We'll be right back.